Всім привіт! Знову ми проходимося по сортам. Зараз ми пройдемося і оглянемо такі сорти, як Айдарет. Сорт дуже відомий, сорт, скажімо так, в українських садах в певні часи був дуже популярний. На сьогоднішній день він втрачає свої позиції на ринку через появу значно кращих по смаковим якостям і характеристикам сортам, але на сьогоднішній день доволі щільне місце даний сорт ще займає. Ось зараз ми можемо поглянути зав'язі, проходить поки що осипання. Ось зав'яз доволі крупна, вже в районі 30-35 мм, має 25, від 25 до 35 мм. На сьогоднішній день ми маємо кінець травня місяця. Сорт Айдарет відмічається доволі крупноплідністю, тому я якихось дій про впровадження зав'язі не планую по даному сорту. По таким основним хворобам, як парша, на сьогоднішній день я практично вже усунув. Ураження на листках присутнє було через значні дощові періоди, які затягнулися буквально на 2 тижні і важко було обробляти. Але останні обробки, які я виконав, вже в принципі хворобу запекло. Плоди, на щастя, не були уражені, практично відсутні, по крайній мірі, з огляду дуже багатьох плодів, мною не виявлені, скажімо так, плоди з паршою. По листочкам є, по борошнистій росі також є поодинокі ураження молодої зав'язі, але зав'язь, скажімо так, ось це ми проходимо зараз декілька дерев з дикостою. Ось по борошнистій, то як можете побачити, от є ось такі невеличкі, які були не оброблені. Мабуть, їх не зачепило. Хоча препарати на сьогоднішній день я вже вніс лікувальної дії, і тому практично ту наявну борошнисту росу ми проходимо, скажімо так, лікування. Лікуємо ми топазом, а також рядом інших препаратів. Що ж, у мене по відео все по огляду даного сорту. Я бажаю вам успіхів, підписуйтесь на канал, ставте лайки, гарних вам урожаїв і до зустрічі!